Вишиванка власноруч в центрі Одеси провели акцію до Дня вишиванки. Протягом години волонтери пропонували містянам самостійно прикрасити національне вбрання. Взяли з собою червоні стрічки, нитки, голки. Таким чином хотіли об'єднати людей, створити унікальний візерунок і вкотре нагадати, що вишиванка – генетичний код нації. Долучились до акції кілька десятків перехожих. Ми вважаємо, що День вишиванки – один з головних свят. Ми б дуже хотіли у нашій любій Одесі запропонувати людям, можливо, трошки пофантазувати та зробити вишиванку власноруч. Ми підготували дві чудові вишиванки. Тут її можна на цій, можна її власноруч провдівати. Отакі от гарні стрічки, а тут навіть можна вишити. Дуже гарна акція. Акції ці повинні відбуватися. Ой, клас. Ми з дітьми, дивіться, як гарно. Ми раді, що вам сподобалося. Вже прямо мені сподобалося. Вишиванка – це символ єдності та символ українського народу. І саме ці візерунки, ми можемо їх трактувати по-різному. Саме візерунки на вишиванці та сама вишиванка, вона є дійсно, як вже казали, кодом, генетичним кодом українського народу. І ми повинні, всі українці, всі одесити, повинні долучатися до того, щоб розповсюджувати українську культуру у світі.